Не знаю, что я рисовала, какие называются эти цветы, но рисовала цветы. Котики, квіти та солодощі. Маленька Вірсавія малює усе, що поліпшує настрій. Мистецтво допомагає дівчинці відволіктись від болісних процедур. Ось вже 5 років, майже половину свого життя, вона бореться зі страшною хворобою. Діагноз «гострий лімфобластний лейкоз» дівчинці поставили у 2010 році. З того часу Вірсавія мріє лише про одне – одужати. Бути здоровою, скоріше. Погуляти з подружкою. Погулять там, побігати, на качелі покататися. Наразі дитина потребує негайного лікування за кордоном. Єдиний спосіб врятувати дівчину – експериментальне лікування, розповідають лікарі. Всі можливості офіційно регламентованих МОЗовських протоколів ми ісчерпали. Експериментальне лікування за рубежом, за пределами України. Це єдиний шанс. Італія вже готова прийняти маленьку Вірсавію. Одначе грошей, що можуть подарувати дитині шанс на життя – 55 тисяч євро у родині немає. Ми живемо бідно. Я живу на пособі по інвалідності, по уходу за дитином. У нас є бабушка, вона теж пенсіонерка. В сім'ї таких, звісно, грошей немає і дуже нуждаємося в допомозі. Времени дуже мало, тобто вже просто на часи. Тобто часи, тобто це дні, з дня на день треба просто-напросто брати речі і літати. Спасати дочку, спасати дитину, щоб вона жила. Допомогти дівчинці можна за реквізитами, які ви бачите на екрані. Дайте Вірсавії шанс не прогавити власне дитинство. Анна Єлизавета Мельниченко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.